Добрий день! Як завжди у цій порі, я вітаю всіх шанувальників кулінарного мистецтва. Сьогодні страву від шефа представляє Андрій Одієнко, шеф-кухар київського ресторану «Червона калина». Вітаю! Нагадую, що програма «Страва від шефа» знімається за підтримки торгової марки «Дригало». «Дригало», відпочиньте в добрий час, ми подбаємо про вас. Але дбає торгова марка «Дригало» не тільки про ваш час, але й про здоров'я вашої родини. Тому що всі страви готуються на срібній воді і тільки з натуральних продуктів. А тепер ми починаємо, як завжди, з питання до шефа. Що будемо готувати? Капусняк український та печені по-дніпрянськи. Ой, нарешті настала справжня холодна зима, і навіть нашу програму «Страва від шефа» тягне до живого вогню, до справжньої української печі. І не диво, що ми вдалися до старовинних бабусиних рецептів. Отже, ми готуємо капусняк та печеню. Що треба мати для приготування цих страв? Треба мати пшено, м'ясо, свинину, цибулю, моркву, капусту квашену, спеції. І томат-пасту, і картоплю. Сало, часник, зелень – це на останок. Так, да, сало, часник, зелень – це для заправки. Так, а що приготувати печеню по-дніпрянську? Для печені треба буде нам картопля, морква, цибуля, м'ясо, свинина, грибочки, а також чорнослив. Він придає смаковитість страві. Ми будемо готувати, ми покажемо нашим глядачам, як приготувати справжній капусняк. Давайте назвемо його «Червона калина». Хай буде у нас капусняк «Червона калина». От. І ми покажемо, як приготувати його і в печі, і в духовці. Тому що піч є мало в кого, але духовка, і навіть якщо купити ось такий горщик. А вони продаються, це абсолютно не проблема. Такий горщик купити і зробити все за нашим рецептом вийде однаково смачно. А якщо, як ви кажете, ще присмачити його там часничком і салом, то ще чарку налити? Та, куди там ці заморські страви? Єс? Єс. Починаємо. З чого? Цей горщик ми наповняємо водою. І туди потім закладаємо картоплю. Да, закладаємо картоплю, як я казав, ціляком. Поставимо його до печі. А в цей час? А в цей час нам треба подрібнити цибулю та моркву. І зробити зажарку. І зробити зажарку. А пшено ми будемо шпарювати кипятком, щоб... Зараз чи потім? Зараз. Його шпарити і залишити, чи так, просто... Так, і залишити на декілька, ну, там, 10-15 хвилин. Я так розумію, що цибуля і морква ріжеться доволі крупно, тому що стільки годин упріває потім капусняк у печі, що перетворюється на суп-крем. І тому тут нарізка не має значення. Так, не стоїть, не треба. Отже, зрозуміло, що смажити сало з цибулею і морквою ми будемо на плиті, звичайній плиті. І тому ми зараз підемо в кухню. А ще одна сковорідка. Там нам треба засмажити м'ясо. Да, і вже пора додати трішечки томатної пасти. Не багато, щоб додало колір. Так. Вау. А ви знаєте, навіть тут же ще тут тільки вода. Так, Андрій?
Вода з картоплею, да, так? Вода з картоплею. А вже такий аромат має, скажіть? Так. Да. Так, тепер нам сюди треба додати наше смажене м'ясо. А пшено коли? І пшено, воно разом з пшеном. Ага. І пшено. Отже, якщо я правильно зрозуміла, то треба покласти м'ясо та пшено. Так. І поставити в піч. Щоб воно закипіло. І все? Да. Тобто, ми нагадуємо, що там у горщику у нас вже попередньо закладена картопля. Картопля. Так. М'ясо. М'ясо. Смажене пшено. Пшено. Тепер воно закипає, ми будемо кидати капусту. Добре, а щоб вкинути капусту? Її треба перекрутити на звичайну м'ясорубку. Тобто ось така вона була і ось така вона стала. Після, да, після перекрутки. І зажарку. Разом з капустою? Так, да, разом з капустою ми закинемо зажарку. Щоб воно вже впрівало, втушувалось. Так. І тепер ставимо обратно все в піч. Наскільки? Воно ж в нас ще не варилося, тільки закипіло, да, зняли. Так, да, і воно повинно буде прокипіти. Потім ми будемо виймати хвилин 10, потім будемо вже у нас зварилася тут картопля, ми будемо виймати картоплю і товкти її. Товкти, потім додавати все, потім, да, і вже ставити у піч і більше не хвилювати. Так, да, додаємо потім спеції і воно вже буде все вмлівати. Нарешті, відповідальний момент, коли треба завершити приготування капусняка і поставити його в піч, як ви кажете, умлівати, приблизно на 3 години. Давайте знову його сюди. А він... Отут у нас було сало з чесником, да, його треба... Перетовкти. Перетовкти, так. Да. Можна м'ясорубкою, можна... Можна на м'ясорубці. І щоб завершити приготування капусняка, треба перетовкти картоплю. Так. Да. Андрій, а яку страву ви вмієте готувати з калиною? Ну, все ж таки, ресторан «Червона калина», треба якось відповідати назві. Можна приготувати короб з калиновим соусом. Сом по-калинівськи у нас є як? Така страва. Ну, сом, калина. Так. І як їх одружити? Сома з калиною, що це буде? З калини зробити дуже смачний соус з калини. Потовкли. Потовкли. Тепер додаємо ми, приправляємо. Нам треба додати спеції, лавровий місточок, соль, перець. Один? Скільки? Ні, декілька штук. Штуки 3-4. Сіль, перець. Прошу. Дякую. Який же українець не любить сало? Сало, та ще й з чесноком. Ми закриємо кришечкою і воно буде нас подовжити. І ставимо у піч на 3 години. І можна було би так і поїхати з ресторану «Червона калина», але я не забула, що ви нам обіцяли приготувати ще печеню по-дніпрянськи. Так, для початку обсмажуємо м'ясо з цибулею і з морквою разом. Так. Тепер нам треба порізати картоплю. Давайте. Картоплю ми будемо різати на четверо. Знову ж таки, як і пропорції, так і послідовність у старовинній українській страві не має значення. А можна брати будь-які гриби? Які? Будь-які. Так, ну, закидаємо м'ясо. Закидаємо м'ясо. М'ясо. Тепер будемо додавати... воду, угу. Трошки додаємо води. Трошки це скільки? Щоб доверху не було, ну, приблизно 3 пальці доверху не доставали. Угу. Сольки. Перчика трішечки. Трошки зелені.
Якщо готувати вдома у духовці і ставити, як ви кажете, у приват умлівати, то на скільки годин і при якій температурі? Ну так само десь 2-3 години. І температура повинна бути приблизно 110-120 градусів. Та-да-да-та, урочистий момент. Yeah. Мужчина перший. Знаєте, це запаморочення якесь. Так, ну, знаєте, капустою пахне, так. І в цей момент можу сказати тільки одне. Поки політики сперечаються, чи спрацювала національна ідея, можу сказати впевнено, сказати, що тут, у ресторані «Червона калина», вона перемогла. Остаточно українська кухня перемогла європейську. Так, пане Андрію, мені заважає мікрофон. Я хочу якнайшвидше його позбутися. А до того, ой, яка Ні, ще одну ложечку. Ой, це для мене. Зараз треба зробити, подякувати вам, подякувати цьому ресторану «Червона калина», в якому відтворена справжня українська кухня, подарувати вам ось ці напівготові продукти від партнера програми торгової марки «Дригало». «Дригало, відпочиньте в добрий час, ми подбаємо про вас». Але дбає торгова марка «Дригало» не тільки про ваш час, але і про здоров'я вашої родини. Тому що всі страви готуються на срібній воді та тільки з натуральних продуктів. Отже, це була страва від шефа. Сьогодні я представляв Андрій Овдієнко, шеф-кухар київського ресторану «Червона калина». З Новим роком вас! А за Новий рік і Різдво Христове не гріх і чарку підняти. До речі, калинової. Вітаю! З Новим роком, з Різдвом Христовим. Щасти, смачного. На все добре.